футбольних фанатів, зокрема клуб «Карпати», і дарую цей гімн для них. Помахай рукою, помахай рукою. Пойдемо туди, подивимося. Є загальний план, до якого можна все клеїти. Далі, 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 працюємо. Золото у нас! Ми рік! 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 Ми рік
блядь. Єбать, що він з вас такий замучений, на? Залізо, 70 гривень! 60 гривень! 70! Ого! Вся стипендія, а! Ми найсильніші! Ми міряни! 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 Ми найсильніші!